А у Франції протестували поліцейські. 22 тисячі правоохоронців пройшли центром Парижа, палили димові шашки і співали національний гімн. Свою акцію назвали «Маршем злості». До протесту їх спонукали погані умови роботи і низькі пенсії. Окрім того, вони невдоволені ставленням суспільства до силовиків. Кажуть, після мітингів жовтих жилетів французи налаштовані щодо них вороже. До того ж, серед правоохоронців почастішали випадки самогубств. Цього року покінчили життям півсотні співробітників поліції.